В ефірі «Живого телебачення» «Добра розмова». Це цикл програм про зцілення ран війни на підтримку ініціативи Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви. Ми говоримо про нас з вами, про всіх тих, хто переживає війну, про тих, хто намагається допомогти ближньому своєму пережити війну, про тих, хто шукає поради, підтримки, а це і діти, і дорослі, і воїни, і їхні родини. Але особливої, напевно, підтримки ми чекаємо від тих людей, які є фахівцями з підтримки, якщо їх так можна назвати. Це психологи. Адже саме вони іноді підказують правильний шлях виходу із глухого кута, виходу із складних ситуацій, віднайдення дороги до того світлого променя, який вимальовується іноді в кінці темного тунелю. Сьогодні наша гостя – пані Людмила Гридковець. Вона кандидатка психологічних наук і голова Української асоціації християнських психологів. Слава Ісусу Христу, пані Людмила! Слава навіки Богу! Вітаю вас у нашій студії. Ми з вами хочемо поговорити сьогодні про дітей. Діти – це така категорія населення, якщо говорити формально, яка, можливо, є на сьогодні найбільш вразливою. Адже всі ми знаємо про те, що дитинство – це той період, коли людина буває найщасливішою, найбільш безтурботною. Наші діти зараз зазнають великих травм, можливо, видимих і невидимих. Я маю на увазі травм емоційних, травм моральних, а іноді і фізичних, жахливих травм. Як допомогти дітям пережити ці часи, нам, дорослим, і як пояснювати їм складні речі, які у мирному житті ми б і близько навіть не думали обговорювати з нашою малечею? Допоможіть нам розібратися в деяких запитаннях. Найперше, найпоширеніше – батько пішов на війну. Як пояснити дитині, що батько пішов на війну, і що це не просто батько поїхав на роботу, що це велике випробування, яке може трагічно закінчитися, якщо так можна говорити. Ви як досвідчена мати, найперше, яка знає, як говорити з дітьми, і психолог, яка знає, як людям пояснювати складні речі, я сподіваюся, нам трошки дещо роз'яснити. Ну, насправді, коли тато йде на війну, то перший акцент все-таки має бути на гідності. Взагалі, діти, вони дуже чутливі до гідності. Жінки нерідко припускаються помилок. Чому? Тому що вони в першу чергу включають свої емоції. Вони починають ридати, коли дізнаються, що чоловік іде на війну, вони починають істерити. Але насправді вразливими є діти. Коли вони бачать, що мама реагує таким от певним чином, та такою от істерикою, діти, вони втрачають орієнтири, що є добре, що є недобре і на що можна опертися. Чому вони? Тому що виходить, що мамі погано, мама маленька, мама потребує заспокоєння. І в результаті тоді нерідко діти перебирають на себе функцію дорослих. Але при цьому тоді у дітей немає на що опертися, тому що їхні батьки, тато на війні, а мама не може впоратися з емоціями. І тоді дитина відіграє роль батьків для мами. І вона починає ніби опікуватися мамою, дитина починає постійно боятися мамі щось сказати, вона боїться маму розстроїти, бо вона і так емоційно виснажена, мама і так за все переживає. Але це насправді дуже небезпечно для дітей. Бо матерям нерідко це подобається, їй здається, Боже, яка в мене турботлива дитина. Жінки це приймають як щось дуже добре, дуже позитивно, що свідчить про те, що вони гарно виховали дитину, а це насправді свідчить про інше. Свідчить про переплутання ролей і про те, що дитина залишається сиротою. Угу. А це означає, що дитина дорослішає моментально? Тобто вона перестрибує із свого цього безтурботного дитячого віку в дорослий вік, який ще мусить бути підтримкою комусь, підтримкою мамі? Так, вона перестрибує, я ж кажу, але не просто перестрибує, вона стає доросліша за маму. Тому ні в якому разі не можна допускати взагалі поведінку, яка б демонструвала, що мама маленька, а дитина велика. Коли навіть та мама може проявити емоції, вона може плакати, але коли вона бачить, що дитина починає проявляти оцю батьківську турботу, вона повинна в першу чергу сказати там: «Синочок, я впораюсь, я велика, я просто маю зараз такі переживання. Бо я всього-навсього людина, я жива людина. Але повірь, я доросла, я велика, я впораюсь. Ми з татом точно впораємося. А ти наш маленький синочок, або ти наша маленька донечка. Угу. І ти завжди будеш цією маленькою донечкою».
І ми бачимо часто в соціальних мережах відео, родини викладають, як діти спілкуються з батьками по відео, в Вайбері, чи в Телеграмі, чи в якомусь, чи в Зумі, і спілкуються з батьком, який на фронті. Чи можна давати поради тим, хто на фронті, нашим воїнам, як спілкуватися з дитиною? Просто спілкуватися. От, знаєте, от саме просте правило – просто спілкуватися. Я питаю, як ти, але я слухаю, як ти. Тому що дуже часто ми маємо певний такий набір, і хлопці, які ніколи до цього не спілкувалися, наприклад, з дітьми, у них немає цієї навички. Та? Вони запитають, ну як ти? А, ну нормально, ну все окей. Але насправді просто треба послухати дитину, почути дитину. Крім того, дуже добре, коли вони починають розповідати дітям якісь казки, якісь історії. Це насправді зближує. Вони можуть розповідати ці кумедні ситуації, там, я не знаю, з котиками, собачками, з ким завгодно, які були на фронті. Вони можуть розповідати навіть трошки прикрашаючі ситуації, які були на фронті. Чому? Тому що дитина, вона включена. Дитина, вона сприймає через образи, вона сприймає через певні наративи. І для неї це є жива комунікація. І для неї тоді насправді не принципово, що багато кілометрів розділяє. Тато є поряд. І от у дитини виникає відчуття до батька, виникає відчуття оцієї підтримки батька. У дитини виникає оце відчуття цих обійм, хоча фізично їх і немає. Угу. Але коли дитина це відчуває, насправді це починає відчувати тато. І він теж тоді отримує від дитини оцей зворотній зв'язок, оцій любові, того, хто його слухає. І у чоловіка є відчуття, я дорослий, я батько, це моя дитина, це гідність, яка посилює цю гідність. І в нього є тоді більше сил дійсно долати ті труднощі, які у нього є безпосередньо на передовій. У нас в студії була дружина військового, ну, добровольця, який зараз на війні. І вона отримала звістку про те, що загинув побратим її чоловіка, і вона плакала. Дитина побачила це і сказала, ти плачеш, тому що загинув татовий побратим? Вона сказала так, ти плачеш, тому що може загинути наш батько? Як розказати дитині про смерть? Ну, насправді, все залежить від того, який вік дитини. Чому? Тому що у дітей питання смерті, воно виникає десь з років з двох. Але більш-менш усвідомлюється це питання в районі 4,5 років. От від 4 до 5 – оцей період. І саме в цей період дитина найбільше починає боятися смерті, бо у дитини виникає страх смерті. Це природній період усвідомлення смерті і страху смерті. І тут дуже важливо, як поводяться дорослі. Та? Якщо дитину залякувати смертю, відповідно, у дитини тоді фіксується на цьому стресі, і у дитини виникають невротичні реакції. Mm-hmm. Якщо батьки просто не хочуть про це говорити, то у дитини виникає відчуття відкинутості, і дитина залишається з цими думками наодинці, вона не може знайти відповіді, і тому виникає така загальна розгубленість. От чому дитина боїться, наприклад, темряви в цей період? Тому що темрява асоціюється зі смертю. Деякі діти починають боятися навіть засинати. Чому? Тому що сам сон теж асоціюється зі смертю. І дитина боїться заснути. Та, потім психіка починає підладнювати, чому боюся. Ну, можливо, я боюся прокинутися і почути нові звістку, що тато загинув. Але це насправді іде накладання картинок. В першу чергу, це є природнє екзистенційне таке переживання дитини на усвідомлення смерті, чим вона є. До речі, якщо ми візьмемо, наприклад, українські народні традиції, то от в вертепі там завжди присутній образ смерті. Так. В казках дуже часто був присутній образ смерті, якого головний герой там, він її обдурював, він її карав, він над нею знущався, ну, саркастично знущався. Чому? Тому що, коли ми над чимось щось висміємо, та ми перестаємо це боятися. І це, до речі, один був з аспектів, чому, наприклад, українські воїни в давнину вважалися самими мужніми, чому їх набирали там французи, німці, тому що вони не мали того патологічного страху смерті. Та? Але ж один із елементів формування оцього природнього ставлення до смерті і були оці наші казки, наші вертепи, наші там різні переодягання і так далі. І важливо теж ці елементи пам'ятати, що вони у нас напрацьовані як елемент традиційний, відповідно, просто включати. Угу. Включати елемент казки, включати елемент вистави, де смерть є лише один з елементів життя, і життя завжди перемагає смерть. Коли ми говоримо про віруючих людей, так, коли про релігійне середовище, то набагато простіше дитині пояснити смерть. А чому? Тому що дитина, тоді яка зростає, ви дитині все однак пояснюєте, що так, ми всі
Однак наступає момент, коли наше тіло перестає бути живим, серце перестає битися. Але від того я ж нікуди не зникаю. Якщо я тебе люблю, моя любов не може зникнути, тому що любов не належить просто до тіла. Відповідно, що від того, що я буду мешкати в іншому місці, це не значить, що я не буду за тебе молитися, що я не буду тебе любити. І от коли дитина формується через, знову ж таки, через певні такі терапевтичні бажано казки, та, які базуються на психотерапевтичних метафорах, коли дитина проходить оцей шлях усвідомлення смерті лише як частини життя, тобто смерть стає візерунок життя. Тоді, коли виникає ситуація зі смертю, відповідно, дитина не переживає такої трагедії. Можу навести такий от приклад з практики, я колись проводила для психологів теж тренінги, там були питання, теж ми розбирали життя і смерть. І от одна психолог, вона привела ситуацію зі своєї практики. У дитини загинув батько, і вона, і от це в школі, і от вона бачить на перерві, малюк підійшов до фортепіано і починає грати на фортепіано. І така мелодія, така дуже гарна. І вона каже, ну я як психолог, я розумію, що дитина втратила тата, дитина втратила, тобто сумує за татом. Я підходжу, кажу, та, сонечко, я розумію, тобі дуже боляче, тобі зараз важко. І тут дитина повертається і здивовано дивиться на психолога. Вона каже, а чому мені має бути боляче? Вона каже, я так завмерла. Кажу, ну, ти ж вчора поховали твого тата. Він каже, та, він на небі. Тато зараз щасливий, у тата є Бог. І вона каже, і тут я розумію, що якщо я продовжу розмову, то я можу створити дитині проблему. А в тій спільноті, де була дитина, тобто в тій релігійній спільноті, вони, по суті, сприймали і змалечку навчали про смерть, так само, як навчали перші християни. Вони радісно, вони одягалися в біле, досі вони одягаються в біле, і вони починають радіти, що він сьогодні зустрінеться з Богом. Ну і так трапилось, що ця дитина була з цієї спільноти, і такий психолог каже, я тепер зрозуміла, що ми не маємо права нав'язувати своє бачення трагічності смерті, тому що ми можемо створити дитині проблему. І дитина нерідко може приймати це із серії, що так воно є, і що тато є на небі. І це може бути дуже ресурсно для дитини. Я думаю, що це дуже такий корисний приклад, наведений у нашій програмі, і багато хто задумається, замислиться над тим, справді, як вести себе з дітьми, котрі отримують отакі травми, і чи це є травми, чи ми самі ці травми можемо їм завдати своєю поведінкою. Пані Людмило, от ситуація така, що батько повертається з фронту і повертається з ампутацією, повертається уже не такий батько, яким дитина його пам'ятає, як дитині допомогти сприйняти оцього нового тата? Ну, насправді, взагалі б мали бути програми реабілітаційні. Ми ще, наприклад, ще з 2014 року дуже багато намагалися створити програм, намагалися щось розробити. В результаті дуже часто це все країлося, тому що ми ж намагалися зробити прозоро, де точно нічого не можна вкрасти. Це багатьом не підходило. І тому програми починали кромсити, а там, де воно покромсено, воно вже перестає працювати як цілісне і так от фрагментарно. Але от в цьому плані дуже правильно, наприклад, і американці діють. Та? І я не знаю, чи все-таки наскільки зараз вдасться запровадити ті програми, які ми, по суті, розробили ще 14, 15, 16 роки. Але там родина готується, проходить терапію до приходу батька, адаптаційну терапію, да? Чоловік проходить свою адаптаційну терапію до повернення, до мирного життя, і потім вони ще проходять спільну терапію. Це державні програми? І це є програми, вони не завжди державні. Там є частково державні програми, частково програми, які спонсоруються, але вони є офіційними програмами, затвердженими програмами, як обов'язкові програми. І це якраз те, що дає можливість зберегти родину, відновити родину уже на нових засадах. Якщо дійсно те, що відбувається у нас, коли жінка чекає чоловіка, і вона очікує, що до неї повернеться той чоловік, який був. Дитина очікує тата, який повернеться той, який був. І в результаті вони отримують іншу людину.
І це викликає розгубленість, це викликає шок, це викликає роздратування. Відповідно, викликають претензії. Чоловік, який теж не може адаптуватися до мирного життя, він має свої травми, свої претензії. І дуже часто ці люди тоді розходяться і починають не розуміти, нерідко в системі, ну, тоді в сім'ї виникають сварки, виникають бійки, тобто багато дуже агресії. І діти можуть навіть говорити такі фрази: «Краще б ти не повернувся, краще б ти вмер». Ну, у мене було кілька випадків в практиці, коли зверталися жінки, коли дитина, вона в своєму болі, де вона не отримала свого тата, та? Вона висловлює такі слова, і це той біль, який починає відчувати чоловік, і, наприклад, нерідко тоді чоловік, взагалі, незалежно від того, в якому він стані, він повертається на фронт, каже: «Мені там зрозуміліше». Там є чітко чорне-біле, а тут я не можу, я нікому не потрібен. Але насправді це не про потрібен чи не потрібен. Це про той біль, який є наслідок очікувань, які не справдились. Тому, в принципі, треба працювати з очікуваннями. Треба, щоб просто їх, ну, вони однак будуть, та? Ми не можемо повністю їх прибрати. Але є сподівання, а є очікування. Та? Коли я просто сподіваюся, я кажу: «Господи, ну ти такий добрий, ну будь ласка». Та? Але я розумію, що якщо ні, то будемо працювати. Тобто я розумію, що доведеться працювати, я розумію, що окей, це буде складно, але ну, життя того варте. Звісно. Оскільки ми говоримо у цій програмі про дітей, у час війни, не можу не запитати у вас, який досвід вже, на ваш погляд, ми виробили в тому, щоб діти адекватно сприймали ракетні обстріли, навчання в бомбосховищах, перебування в метро під час ракетних обстрілів. Адже я сама стаю свідками того, як діти дуже спокійно на все це реагують. Хоча, вочевидь, якісь наслідки в майбутньому ми відчуємо у їхній поведінці і в їхньому світогляді. Ну, насправді, діти реагують по-різному. Є діти, які адаптувалися до вибухів, та? Але найчастіше вони адаптувалися в тих родинах, де батьки демонструють дітям оцей спокій, де немає цієї невротичності, де немає оцього, знаєте, зіскакування, побігли, всі трусяться, тоді дитина, бачачи реакцію батьків, відбувається, ну, у нас існують дзеркальні нейрони, та, і вони, по суті, починають дублювати ці подразники, які вони отримують. І, відповідно, дитина теж адаптується до цієї травми. Та? Тому що все-таки це є травма війни. Але, знову ж таки, адаптація травми, вона може призвести до того, що може просто це бути як витіснення травми, а може бути поступово лагідним мозком переробка цієї травми в такій природній, звичній для людини атмосфері. І тому я кажу, перше, це є те, як адаптується дитина, як вона це буде сприймати, залежить від батьків. Там, де у батьків невротичні або у близьких значимих дорослих невротичні реакції і страх, то дитина буде акумулювати невротичні реакції і страх. Якщо говорити про іншу категорію дітей, які, ну, самі по собі є чутливими, і вони завжди мали там певні страхи, то, звісно, цю дитину не можна залишати поза увагою. І для цього є, наприклад, ті ж самі казки, психотерапевтичні казки. Знаєш, в мене є, наприклад, кілька таких казок. Я писала під час початку війни, і їх читали в бомбосховищах, і в мене там є багато відгуків, коли люди писали, що діти перестали боятися, а потім присилали відео, як вони одне одному переказували ті пісеньки з тих казок. Та? Тому що, взагалі, от казки терапевтичні, вони покликані на те, щоб замінити файлик, який зламаний, на точно такий файлик, але цілісний. Та? Але це технологічні казки. Тому, взагалі, будь-яка казка має психотерапевтичний ефект, якщо вона правильно написана, і вона, ну, має позитивне завершення. Та? Казка не може негативно завершуватися. Але психотерапевтичні казки, особливо ті, що базуються на складній психотерапевтичній метафорі, їхнє завдання, насправді, вплинути на несвідоме і змінити те, що є в несвідомому, у тій фіксації, та? І згладити, перемінити
поміняти той пошкоджений файлик. І вони, наприклад, на відміну від простих казок, вони не обговорюються. Тільки можуть обговорюватись там через 2 тижні, через 3, угу. тільки тоді можуть починати обговорюватися. Але я скажу, що ці казки дали дуже хороший ефект, і батьки констатували, що діти перестали боятися, тому що вони проходять це все з головним героєм і завершують всі ці травматичні ситуації з головним героєм і виходять в певному мірі переможцями. Угу. Я хотіла поговорити ще про дітей, котрих вивезли батьки за кордон з початком повномасштабної війни. Багато батьків тішаться з того, що діти вже адаптувалися і, вочевидь, не будуть проситися назад до України. Але багато хто в соціальних мережах і так в індивідуальних розмовах говорить про те, що на відміну від мене, яка би хотіла, щоб вони тут залишилися в спокої, в комфорті, в добрі, без ракет, без війни, діти хочуть додому більше, аніж ми. Як дати раду собі в цій ситуації, як з дітьми працювати, і наскільки тут має домінувати думка дорослого, чи все-таки дослухатися до бажання дитини бути українцем, бути українкою? Ну, все-таки треба дослухатись до бажання дитини також. Але теж чинник доцільності ніхто не відміняв. Та, якщо, наприклад, люди живуть там на кордоні Донецької області, де йдуть, наприклад, обстріли, немає будинку, немає нікуди, та й вони мають де, наприклад, жити, то тут уже ми кажемо все-таки про вимушеність, та, що вони мають користуватися тими благами, які їм дає цивілізований світ. З дітьми тоді просто треба працювати. Але яка є помилка? З одного боку помилка, з іншого боку ніби надія. І тут немає однозначної відповіді. Дивіться, дуже часто, коли люди потрапляють в середовище, вони продовжують жити, що ми ось-ось повернемося. І от це насправді є хибна позиція. А чому? Тому що коли ми переживаємо в стані ось-ось повернемося, та, ми не живемо це життя, а ми перебуваємо в стані очікування. І якщо, наприклад, батьки дають, що ми от-от закінчиться, ми повернемося, от-от закінчиться, ми повернемося, то це посилює невротичність у дітей. Якщо говорити про те, що ми обов'язково повернемося, але ми зараз живемо тут. Угу. Ми маємо шанс отримати додатково. Так, ми маємо шанс отримати тут знання. Ми маємо шанс отримати вміння, які ми можемо потім привезти в Україну для того, щоб її відновлювати. Тому ми живемо тут. Ми думаємо про те, щоб максимально реалізувати себе зараз тут. Набути максимально знань, вмінь, навичок, максимально друзів. Тому що, коли ми повернемось туди, нам треба буде допомога, щоб відновити Україну. А в нас буде багато друзів. І ці друзі будуть нам допомагати. І от такий підхід, він дає відчуття, що дитина орієнтується, що вона однак повернеться, але вона орієнтується на те, що вона не перебуває в стані постійного очікування, а перебуває в стані накопичування. І це є отим ресурсом. В той же час, якщо, наприклад, дитина мала негативний досвід, наприклад, в Україні, та, ну, от в школі там був булінг або якісь негативні провини, вона не мала друзів. І коли вона приїхала за кордон, вона побачила, які гарно приймають. Вона знайшла своє середовище, звісно, така дитина не буде хотіти повернутися. І вона буде навпаки якомога більше намагатися говорити про те, що вона хоче залишитися тут. І це лише пов'язано саме з тим негативним досвідом, який, наприклад, дитина мала в Україні. Або, наприклад, в Україні батьки сварилися постійно, та? А тут він, наприклад, дитина тільки з мамою. Так. І вони не сваряться, немає конфліктності. І для дитини тоді є відчуття, що, знаєте, асоціація, та? І відбувається фіксація. Україна – це є небезпечно, і навіть не про бомби, а небезпечно, тому що там відчуття незахищеності, там є сварки, там є приниження і так далі. А тут безпечно. І дитина прагне залишитися в тому безпечному місці, де вона почуває себе цінною, де вона почуває себе гідною, де вона почуває, що про неї подбають. І тут уже ми маємо тоді іншу ситуацію. Але я ж кажу, це ситуація тоді, яка насправді не про війну, а це ситуація про те, що було насправді в родині до цього. І питання, вочевидь, таке завершальне у цій програмі – це питання світоглядне. Ми всі говоримо про те, що суспільство має бути вдячним тим людям, які
покинули свої робочі місця, покинули свій бізнес, свої родини, взяли до рук зброю, пішли захищати наше з вами життя і країну. Ми маємо бути вдячними ті, хто є кадровими військовими, і вони присвятили цьому своє життя, захищати нас з вами, захищати країну. Дорослі, вочевидь, мають якісь свої мотивації для своєї позиції щодо цих людей, але в дітей ми всі, вочевидь, солідарні в тому, що треба виховувати оцю повагу. Окрім того, що має бути, очевидно, державна програма, як ми маємо виховувати в дітях повагу до військових? Люди, які чуйні, добрі, щирі, люди, які злостиві, які могли бути підступними, вони різні. Та, вдячність за те, що вони пішли, і за те, що вони виконують певну роботу, однозначно. Але в той же час, щоб дитина не переживала стану шоку, коли повернеться, і вона буде бачити, наприклад, негідну поведінку, бо, наприклад, та негативна поведінка, яка була, наприклад, до війни, яка буде покладена на травми війни, вона може дати взагалі таку, знаєте, дуже таку вибухову реакцію. І тому дитина повинна розуміти, що та, люди є різні. Люди можуть бути, проявляти, хороші люди можуть робити погані вчинки. Погані люди, ніби так, та, вони можуть робити добрі вчинки. І коли дитина розуміє, що все не є, от, знаєте, під копірочку чорне-біле, якщо людина пішла на війну, то він святий, а людина, яка, наприклад, там не пішла тільки завжди погано, ну, це є неправильно. І тому ми дуже повинні зосередитись на, перше, формуванні вдячності, а друге, давати дитині розуміння, що люди, попри найкращі свої вчинки, можуть мати і негативні прояви. І вже зовсім останнє питання. За вашими спостереженнями чи передбаченнями як психолога, чи будемо ми в майбутньому мати певні конфліктні якісь речі в світогляді між тими дітьми, які залишалися впродовж повномасштабної війни в Україні, і тими, котрі повернуться? Насправді все залежить від того, що будуть робити дорослі. Якщо в сім'ях будуть говорити і обговорювати це з позиції конфлікту, то діти будуть відображати оту конфліктність своїх сімей. Діти, як правило, вони в першу чергу відображають те, що присутнє в її сім'ї. І ми повинні працювати в першу чергу з дорослими, щоб вони розуміли, що кожна людина має для нас цінність. А якщо врахувати цю демографічну кризу, то для нас кожна людина має гіперцінність. Чи вона повернулася, чи вона була тут, кожна людина є унікальна. І кожна людина має той свій унікальний досвід, який ми маємо використати для розбудови нашої держави. Дуже вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся на подальшу вашу участь у нашому циклі подкастів, тому що це дуже-дуже важливо. Адже ми поговорили про зцілення ран війни. І хоча б побіжно, але торкнулися того, як бути з дітьми, як говорити з дітьми, як поводити себе з дітьми у час війни і як їм допомагати. А іноді і самим у них вчитися, як вистояти у цій страшній ситуації. Людмила Гридковець, кандидатка психологічних наук і голова Української асоціації християнських психологів, була сьогодні нашою гостею. Дякую вам, пані Людмиле. Слава Ісусу Христу! Слава на які Богу!